Щорічно у світі продають предметів мистецтва на 22 мільярди доларів. Світовий арт-ринок сформувався ще кілька століть тому, чого не можна сказати про Україну. У нас не ведуть державну статистику аукціонів та галерей. Навіть учасники ринку не можуть надати точної інформації. Проте галереї приносять своїм власникам нематеріальні прибутки. Це дуже вигідно в плані приобретення якихось іміджевих дивідендів. Вот. Если у человека там есть еще какие-то параллельные бизнесы, этот бизнес там даст ему хорошие социальные связи, там, пиар. За оцінками експертів, в Україні близько 150 галерей. Щороку відкривається близько двох нових, а деякі зникають. Тому їхня кількість уже кілька років залишається приблизно на тому ж рівні. Количество потребителей соответствует количеству галерей, и художников может быть чуть-чуть меньше. Лучше би було більше художників. Твори мистецтва завжди вважалися інструментами для інвестування. Наочний приклад – арт-ринок Китаю, який за 7 років зріс у 100 разів. Обсяги ж українського ринку ніхто не визначає. Проте в полотна вітчизняних художників теж можна вкладати кошти. Сьогодні покупає там навіть іменитих, звісних брендових українських художників. Можна розраховувати на те, що ціни на них там піднімуться кілька разів в течение ближайших років. Купуючи роботи молодих митців, доводиться більше часу витрачати на пошук та оцінку. Однак вони мають більше простору для зростання. Першу роботу я продав за 250 доларів. Останню я продав за 1000 доларів. Перша була года 3 назад. Вот. А сейчас, ну буквально сейчас продал за 1000, но это не потолочная цена, то есть у меня есть работы дороже. І все ж галерейний бізнес сьогодні межує з хобі. Справа потребує значних фінансових вкладень, а в перший рік існування про прибутковість не варто й говорити. На початковому етапі доводиться працювати на перспективу. Для того, щоб дійсно повноцінно розвивався вот такой вот галерейний проект і вообще оцінити його рентабельність, ну, это нужно года від 3 до 5 лет. Якщо займатися арт-бізнесом в Україні, треба враховувати одну деталь. У нас попитом користуються переважно вітчизняні художники, а галерея працює за відсотки, бере до половини від вартості проданого товару.